Ужгородський стадіон «Авангард» став місцем для проведення щорічного чемпіонату управління Державної служби із надзвичайних ситуацій з пожежно-прикладного спорту. Ще зранку, відкривши змагання, рятувальники з усієї області відразу перейшли до справи. Розпочали з найвидовішнішого, а саме підйому по штурмовій драбині. Це пожежна та спортивна, вони бігають, є бойова драбина, вона має трошки важче, приблизно 14-15 кілограмів. Ця спортивна драбина, вона мінімальна її вага має бути 8400. Вони мають подолати 30 метрів до пожежної вешти і піднятися у вікно третього поверху, це четвертий етаж звичайної п'ятиповерхівки. Чемпіонат – це свого роду підсумки щоденних відпрацювань рятувальників у своїх гарнізонах. Змагання покликані для того, щоб популяризувати пожежно-прикладний спорт для відшліфування професійних навичок особового складу, а також для комплектування збірної команди управління для участі у чемпіонатах з пожежно-прикладного спорту по Україні. Усього учасники змагань відпрацювали вправи з бігу, 100-метрівку з перешкодами і естафету, підйом по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху, а також бойове розгортання рукава від мотопомпи. Переможці змагань представлятимуть обласне управління на всеукраїнському чемпіонаті.